Хмельничанка Ольга Чорна – мати двох школярів. Саме вона – авторка петиції про запровадження для учнів шкіл пільгового проїзду у громадському транспорті. Для мене це питання болюче щодня – добирання до школи, до гурточків і таке інше. І розміщуючи цю петицію, я, звісно, проаналізувала багато чинного законодавства, рішень інших міських рад, але не очікувала такої підтримки, масової підтримки батьків і жителів міста Хмельницького. Це не пільговий проїзд лише в електротранспорті або автобусах. Я говорю взагалі, і там було чітко написано про і маршрутне таксі. Тому що коли я перебувала у відрядженні у місті Вінниці і побачила, що дітки платять 50% проїзду, то мене теж так, знаєте, як підштрихнуло, а чому би нам не спробувати? 741 голос станом на 17-ту годину четверга. Саме стільки людей підтримали петицію Ольги Чорної. Серед них – хмельничанка Надія Сирота. Я не школяр, але мій брат ходить в школу біля, але якщо людина, ну, дитина кожен ранок іде в школу, вона платить 5 гривень туди, 5 гривень назад, це якось трошки дивно. Думаю, буде хорошо. Зараз скільки ви сплачуєте за проїзд? 5 гривень з дитини, 5 гривень з себе. У Хмельницькому майже 34 тисячі школярів. 50% знижку на проїзд нині мають діти учасників АТО за наявності учнівського квитка. Безоплатно їздять у громадському транспорті близько 1400 дітей з багатодітних родин. Згідно чинного законодавства, кожна дитина з багатодітної сім'ї має право на безкоштовний проїзд в міському транспорті, при міських електричках, автобусах міжміського сполучення. Діти з багатодітних сімей всі мають посвідчення. Починаючи з 6 років, вони отримують посвідчення, і згідно того посвідчення вони їздять в міському транспорті безкоштовно. Про те, що тепер пільги зможуть отримувати всі школярі, перевізників міста повідомили вчора, каже виконувач обов'язків начальника управління транспорту Сергій Шепорев. Нині ж проект рішення про запровадження пільгового проїзду передали на розгляд юристів. Пропозиція слушна, дійсно заслуговує на увагу. Саме тому зараз вивчається питання економічної доцільності. Запропоновано розглянути питання на комунальному транспорті, тобто є деякі варіанти вирішення на комунальному транспорті, розглянути питання на приватному транспорті, який обслуговує більшу частину маршрутів міста, автобусних перевезень. І безпосередньо буде вже прийнято рішення на виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Найближче засідання виконкому відбудеться 13 вересня. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.